Дякуємо, Вовчик і Гліб, за цікаву розмову. Нагадуємо, що в нас зараз іде другий блок нашого онлайн-відкриття простору студії «Піч Переходини». В ефірі з нами новий гість Марія Леванчук, екоактивістка, одна з засновниць фестивалю «Діли Екофест» у Вінниці. Маленький такий дисклеймер. У 2019 році, коли ми готувалися до другого ерго-гольфесту, нагадаю, що ми вже у 2018-му зробили перший на території заводу «Кристал», ми раптом побачили якісь прес-анонси, щось таке, що в вересні на території заводу «Кристал» пройде фестиваль. І ми такі, опача, типу, що, звідки, коротше, ми робимо фестиваль на «Кристалі» в жовтні, це наше місце, типу, які, що хто робить, то покажіть їм нам, якісь студенти роблять, ми щас їх покажіть їм нам тільки. І ми такі, ну, типу, взагалі не зрозуміли, в нас там вже все в процесах, там міжнародні колаби, вже там квитки продали, якісь роблять фестиваль, коротше, і ми, але потім ми подружилися з цими людьми, і, власне, що таке «Діли Екофест» і чим займається Маша, зараз вона вам розкаже. Так, всім привіт. Мене звати Маша, і так, справді, рік тому мені пощастило своєю командою зробити «Діли Екофест» на території заводу «Кристал». Насправді, ідея фестивалю виникла в мене десь за півроку до її реалізації, тому що, ну, так сталося, що я стажувалася в центрі НАТО і досліджувала там енергетику, от так от, специфічно було. Ось, і з того моменту почалось таке зацікавлення екологією, і от я коли повернулася з Литви, приходжу до своїх друзів, кажу, ребята, давайте щось робити, щось таке круте треба зробити. І насправді я дуже рада, що ми встигли реалізувати цей проект до карантину. От, тому що реально ми зробили це за 2 місяці. Ми знали, що там проходить Гогольфест. І я пам'ятаю, що я коли, по-моєму, я не пам'ятаю, хто перший подзвонив, чи мені, Саша Тарас, чи я Саші, але я пам'ятаю, що це був дуже стресовий дзвінок, тому що я розуміла, що ну, я не знаю, як ці люди сприймуть взагалі, ну, те, що ми на території проводимо цей фестиваль, але сприйняли ви класно. Разом прибирали територію, допомагали одне одному, і це був така синергія, і це було дуже круто. Тому ось, взагалі, відос про фестиваль у нас буде трошки пізніше в прямому ефірі. Цього року ми, на жаль, його не проводимо, карантин, але я думаю, що у 2021 році все ж таки чекає повернення. От, да, до речі, ми зізвонилися, і в кінці кінців ми робимо, ну, тепер дуже сильно дружимо, ми допомагали робити «Діли Екофест», у ребят була барахолка на минулому «Ергогольфесті» в 2019 році, горизонтальні зв'язки в дії, все працює, синергія, колаба, в общем, ми єднаємося. А, і до речі, минулого тижня гурт «Юко» заявили те, що вони розпалися, і знаєш, Маш, про що я подумала? Я така, зато встигли ребята малі, коротше, з «Діли Екофесту» їх привезти, і в Вінниці вони були, здається, вперше і в останнє, і це завдяки ось цим людям, так що скажіть їм дякую за те, що «Юко» розірвало там тоді нам ангар, було дуже топово. Маш, а я хотіла поговорити ось про 2020 рік, що взагалі, ну, зрозуміло, що фестивалю не вийшло, як ти сказала, а що взагалі робила ваша організація і чим ви плануєте займатися далі? Ну, взагалі, в лютому ми ще планували навіть декілька фестивалей, причому події не тільки у Вінниці, ми хотіли зробити ще пару подій в Києві. Коротше, в нас мав бути такий суперпродуктивний рік, і в березні такі всі карантин, все, якби думаємо, ну, ладно. Значить, в березні карантин, місяць посидимо вдома, ну, давайте на травень планувати. Давайте. На травень плануємо, вже думаємо, там, кого звати, яких артистів, може думаємо локацію якось змінити, щось пошукати ще нове, більш природнє, ближче до лісу. Ось, і розуміємо, що до травня карантин не закінчиться. І ми просто в якийсь момент з командою вирішили зробити так. Так як цей 20-й рік – це така стабільна нестабільність, коли ти 100% не розумієш, що відбувається, просто ти не можеш зорієнтуватися, в тебе постійно щось змінюється, і плани дуже часто швидко руйнуються. Ось, і відповідно ми вирішили з командою, що цей рік ми присвятимо тому, що ми будемо
налагоджувати різні партнерства, ми будемо самі поглиблювати свої знання в сфері екології, тому що в нас вся команда, в нас ні одної людини еколога немає. В нас всі політологи, дипломати, там от по спеціальностям зовсім такі от не до екології ми причетні. І ми цей рік, в принципі, провели так, що ми в основному навчалися, досліджували законодавство, українське, закордонне законодавство, налагоджували партнерства з міською обласною радою. Ось проводили, до речі, в нас був один невеликий онлайн-проект з міською радою. Ми робили тиждень сталої енергії. Ось і разом проводили онлайн-квест. Ось, і в принципі, цей рік ми собі зрозуміли, що ми навчаємося, ми нікуди не поспішаємо, ми молоді, нам тільки рік, ми відсвяткували рік організації. Ось, і от, в принципі, вже на 21-й рік плануємо знову ж таки більш активно і в онлайн включатися, і сподіваємося, що в офлайн. І тепер є ще й крута локація для того, щоб проводити це все. Дякую, Маш. А я от ще, наскільки я знаю, ну так, сорока на хвості принесла, що ви ж збиралися вашою геошкою робити якусь локацію до Дня міста. Нагадаю, якщо хтось раптом не знає, що у місті Вінниця День міста завжди випадає на другу суботу-неділю вересня. І цього року дуже активно відбувалася підготовка у вигляді Вінниця Фудфесту, і прям дуже сильно там все мало відбутися, все було погоджено, майструвалися вже локація, все було там, ну, майже зібране, але за кілька днів буквально відмінили. Ну, розкажи, будь ласка, про цей випадок. Ну так, в принципі, десь всередині літа зі мною зв'язалася Світлана Ярова, головна організаторка Вінниця Фудфест, і запропонувала, каже, давайте ми якби трошечки з вами організуємося, запартнеримося і зробимо якусь суперкруту локацію і апгрейднемо Вінниця Фудфест, зробимо його більш екологічним. І я подумала, що це дуже крута ідея, але я одразу кажу, а як там карантин, я розумію, що там День міста, але всі ці вимоги. І тоді Світлана мені сказала, що в принципі, так як цього року має бути певна специфіка до Дня міста, те, що локації мали бути по всьому місту, те, що скупчення людей мали в центрі міста як соборно не перекривали і так далі. І, в принципі, от ми до кінця були впевнені, що День міста буде. Всі наші партнери, які питалися, кажуть, 100%, ну, от, тому що це завжди є якісь ресурси, кошти, які виділяють партнери на те, щоб це все проводити. І ми, да, 100%, все буде класно. У нас мала бути суперкрута локація, в нас мали бути гірлянди по парку розвішані, підключені до сонячних панелей, в нас мала бути величезна станція сортування в центрі. Ось, і ми реально вже в нас все було готово 70%, тільки все звести на одну локацію, змонтувати і почати роботу. Ось, і десь за тиждень до Дня міста наш мер Сергій Моргунов, він вийшов в прямий ефір на брифінг і повідомив там онлайн, що День міста відміняється. При цьому, як я зрозуміла, що взагалі люди в міській раді, які займалися організацією Дня міста, теж про це не знали. Тобто це от, скажімо так, от всі дізналися з цього брифінгу. Це був такий певний шок, але, ну, чесно, було десь, я цього очікувала, і десь ми з командою знали, що, напевне, цього року так от воно і відбудеться, але це було круто в плані того, що, по-перше, знову ж таки, нові партнерства, ми встигли налагодити, навіть якщо в нас не вийшло завершити проєкт, все одно ми разом попрацювали, і я думаю, що все одно всі ці наші ідеї і напрацювання збережуться на наступний рік, і вже коли День міста ми будемо святкувати в звичайному режимі, то ми зможемо реалізувати нашу локацію. Ну, круто, так. Ну, шкода, звісно, що за тиждень відмінила, але все, що не робиться, то на краще. І ще я хотіла тебе спитати, мене от зацікавило, а що це ви там збираєтеся робити з хімпромом? Ну, типу, з хімзаводом, всі ці ваші там фоточки в інстаграмах, фотки на вежі. Розкажи, будь ласка, те, що можна розказувати. На даному етапі. Так, окей. Наша громадська організація стала такою певною ініціативною групою проекту ревіталізації території хімзаводу. Ось, і в принципі, ми десь
місяць після того, як ми організували фестиваль, ми зрозуміли, що треба зробити якусь таку локацію, яка би реально допомогла змінити екологічну ситуацію в місті Вінниця. І от вибрали таку локацію, як хімзавод, і вирішили її ревіталізувати. А що далі з цього буде, то, я думаю, ми побачимо трошки пізніше. Ну, дякую, Маша. Інтрига, секрети, все в стилі Вінниці. Підписуйтеся, ставте лайки, діли еко-НГО в Фейсбуці, в Інстаграмі, на особисті сторінки там Маші. А зараз подивимося на чудовий тизер, так, і автормуві з фестивалю «Діло Екофест», який відбувся у Вінниці у 2019 році на території нашого улюбленого заводу «Кристал».